Замість ям – рівні шляхи. У Кам'янському ремонтують внутрішньоквартальні дороги біля місцевих багатоповерхівок. У дворах південного району міста працює техніка. Катки ущільнюють асфальтобетон. Пораються робітники на лівобережжі Кам'янського. Тут на черзі ремонт тротуарів. На фінішній прямій оновлення асфальтового покриття по вулиці Широкій. У планах на найближчі роки – масовий ремонт доріг у дворах. Хороше, да. Тепер можна їздити на великах, на машинах, тепер можна і на роликах. Наші захисники боронять нашу країну на фронті, а ми, наше завдання – створювати нормальні умови для наших мешканців, і для тих мешканців, які приїхали до нас з інших міст. Сьогодні ми знаходимося по Богдана-Хмельницького, 29 адрес. Тут була дуже незадовільному стані внутрішньоквартальна дорога. Ми її зробили сплашняком, також зробили поряд ще три двори. Там ми робили картами, тому що дорога була в більш кращому стані. Центральні дороги, дороги, по яким рухається наш громадський транспорт, ми вже привели більш-менш до ладу і зараз будемо працювати безпосередньо во дворах.